Слухай, колего, на що ми взагалі підписалися бути ведучими на цій новорічній програмі, а? Знайшли наймолодших. Давай, коротше, по Шуріку відстріляємося і підемо додому готувати салати і до нового року взагалі готуватися. Слухай, тоді потрібно перевірити, чи все у нас готово до запису програми новорічної. Ну, ми ведучі є, ялинка є, ось тобі і новорічне диво. Так, новорічні шкарпетки. Ну, новорічних немає, є білі в параді. Подарунок потрібно знайти, подарунок. Так, подарунок знайшла. Є. Сценарій є. Давай, до речі, пройдемося по сценарію, подивимося, що у нас. Хто у нас там, до речі, перший гість? Перша в нас буде Дар'я Яцкевич, букблогерка. Вона вже, до речі, якраз ось має бути. Так, зараз я зателефоную Дар'ї і дізнаюсь, де вона знаходиться. Алло, Дашо, ну де ти вже? Привіт. О, ось власне і Даша. Привіт. Ну що, Дашо, як в тебе справи, як настрій? Мені здається, що я щось забула, слухайте, друзі. Незабаром Новий рік. Так, мабуть, забула взутись. Світлано, ви, мабуть, вже дуже втомилися. Чого ти вирішила? Ну, по-перше, туфлі, по-друге, бігуді. Нічого не помітила. Денисе, чому ти мені не сказав, що я забула зняти свої бігуді? Ми ж готувалися разом. Ти напарник мені взагалі чи ні? Я гадав, що це просто якийсь модний дівочий аксесуар. Так, це зараз наразі дуже модно. Це, я б так не серйозно, сказала. Серйозно чи жарт? Це я жартую. Дашо, розкажи, будь ласка, ти готувався взагалі до запису? Все нормально, так? Ми все так, домовлялися, так? Так, тільки телефон вимкнув. Добре. Ну, так. В принципі, ми готові. Апарати? Чи все там готово? Студія у нас все готово, все налаштовано, чекаємо тільки на Євгена. А, Женя, наш улюблений оператор. Декілька хвилин, я думаю, і Євген знайдеться. Ну що, давай поки поспілкуємося, про що ми будемо говорити під час запису. Новорічні, ми будемо говорити про новорічні різдвяні книжки, так? Новорічну літературу, будемо піднімати собі трошки настрій. Але слухай, Денис, думаю, спочатку все ж таки в мене буде запитання до тебе. А ну-ка, давай. Як ти думаєш, скільки Дар'я читає книжок за рік? Ну, не менше 25, це точно. Я думаю, ти помиляєшся. Холодно. 40. Прохолодно. 50. Тепліше. 60. Ну, думай. Ставки підвищуються 75. Вгадав, нарешті. Серйозно? Точку. Так. Ну, насправді я так і знав, бо Дар'я у нас працює в бібліотеці, так? Звичайно. Як тобі вдається читати 75 книжок? За рік. Не думайте, що я не сплю. Чи ти читаєш паралельно, чи може, знаєш, як, ну, по діагоналі. До речі, нас так в університеті вчили, що так можна читати. Так, і це досить ефективна техніка читання. Однак, насправді, я менше сплю, більше читаю. Читаю по дорозі на роботу і по дорозі з роботи. Все просто. І, мабуть, і на роботі ще читаєш. Так, в обідню перерву. Слухай, ти взагалі де з'являєшся, без книжок чи ні? Якщо я з'являюсь без книжки, то я це не я. А, я зрозуміла, то вони, мабуть, в тебе там в телефоні. Звичайно, багато, дуже багато. Скільки книжок із прочитаних тобі сподобається? Мабуть, половина. Тобто половина сподобалась, половина ні. Справа в тому, що я їх обираю за власним смаком. Я читаю відгуки. Я читаю відгуки не тільки букблогерів інших. Я читаю насправді те, що пишуть про ці книги літературні критики. Тому я обираю те, що може мені сподобатись. Слухай, ну поки ми тебе чекали, я якраз ось гуглила і шукала, що собі почитати. В нас, розумієш, 1 січня, вихідні, нарешті. Думаю, якраз буду читати. Що порадиш? Скажи, в тебе святковий настрій зараз? Я хочу щось таке, ну, добре, тепле, світле. Ти знаєш, нещодавно почала читати книгу Розамунди Пілчер «Напередодні Різдва». Це насправді дуже добра книга. Вона схожа на бабусину ковдру, яка тебе просто зігріває, і ти хочеш взяти чашечку якогось чаю або какао і просто її читати. Це насправді гарна різдвяна історія. Якщо ж ти хочеш поринути у якийсь більш такий світ, де є певна історія, яка пересікається з насправді існуючими вже фактами в історії людства, то це, мабуть, Фенні Флек «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка».
на звукові назви. Я, мабуть, тобі обов'язково потім напишу, тому що я не запам'ятаю. Звичайно. Я тобі цілий список можу написати, що почитати напередодні Нового року. Окей, як щодо мене, що почитати, щоб створити собі різдвяний такий новорічний настрій, але якщо я люблю такий собі екшн, щоб події там розгорталися швидко, динамічно. Ти не відчуваєш новорічного настрою? Розумієш, робота, так? Трошки звичайно. Так забігалася, якщо чесно. Тоді детективи? Є новорічні детективи. Є детективи зі снігом. Ага, який там фігурує, так? Так, є драми зі снігом, це також непересічні історії, наприклад, Артур Хейлі аеропорт, коли події відбуваються, наприклад, у січні, де через буревій люди потрапили в надзвичайну таку ситуацію. Або Яна Вагнер, «Хто не сховався». До речі, класний детектив, я його рекомендую усім. Там багато снігу, дуже багато снігу. І ще історія про друзів, один з яких помер, і треба вияснити, хто це. Ну, якщо тобі це подобається, то тобі ця книга зайде. Слухай, мені здається, що це такий банальний сюжет для якихось таких фільмів. Ну, не дуже можливо, гарний, я багато таких сюжетів зустрічала у фільмах, до речі. Однак, якщо ти читаєш, ти перенеш цю історію з головою і просто живеш у ній. Ця книга читається дуже легко, тому якщо тобі подобається, ти можеш її прочитати, мабуть, за добу. За добу. Так. Часу залишилося треба не так багато, перевірити. Так? Новорічні ці свята, вони, на жаль, так швидко минають. Чи потрібно звертати увагу на кількість сторінок у цьому випадку? Я завжди казала, розмір не має значення. Книга може бути велика, маленька, але вона повинна бути смачна. Смачна, тобто ти повинен насолоджуватися кожною сторінкою, кожним словом автора, і ця історія повинна тебе зачепити. А як бути, якщо тобі ось рекомендують цю книжку, ну почитай вже, а ти починаєш читати першу, другу сторінку, ну не йде воно. Є правило 50 сторінок, ви не знали? Розповідай. Правило 50 сторінок говорить про те, що кожен читач має право прочитати 50 сторінок. І якщо за весь цей період читання в нього не виникло бажання продовжувати читати цю книгу, він не проникся історією героїв, тому складай книгу і почни іншу. Сміливо можна, так? Так. А я думаю, що якраз тут діє правило 99-ї сторінки, тобто читаєш, відкриваєш цю 99-ту сторінку, і якщо тобі подобається те, що ти прочитав, тоді воно тобі зайде далі, навіть якщо з перших сторінок не зайшло. Це вже цікаве правило. Чи мені набрехали? Я користувався так, але я, до речі, не пам'ятаю, чи це була 99-та там, чи 100-та. Просто так відкрив і все, так? No, mom, okay. Але взагалі-то літературознавці та критики кажуть про правило 50 сторінок, тому я вам рекомендую ним користуватися, якщо ви розумієте, що книга якась не така, як вам потрібна. Окей, яка тобі література подобається і заходить саме ось в різдвяні новорічні свята? Я люблю теплі історії. Денис, зайди до Даші в інстаграм і ти дізнаєшся, що їй подобається. У мене багато цікавинок з'явилося, тим паче, що я приєдналася до зимового бінгу інтернет-магазину Якабу, який говорить про те, що якщо ти прочитаєш 25 книг за 3 місяці, напишеш на них рецензії, тобто відгуки свої власні, то ти можеш виграти певний комплект книжок або ж... Ще 25 книг. Так. А я думала, будинок. Чому б ні? Ви знаєте, для мене книжки – це найголовніше, мабуть, у житті. Я така... Для мене папір займає багато місця в житті, тому коли в мене багато книжок стоїть на полиці, я просто щаслива і все. Новий рік. Що створює атмосферу оцю святкову ось в літературі, на твою думку? В літературі добрі історії, теплі. Там, де багато кави, там, де багато щастя, там, де є любов, романтика. Там, де є сніг, там, де є пригоди, там, де є дружба, там, де є цінності. Мабуть, оце найголовніше в різдвяних таких книгах. Я так розповіла, аж захотілося вже бути в цій всій атмосфері. А ми тут ще чекаємо Євгена. Стівен Кінг, так, із його романом «Сяйво», там теж є мороз і є холод. Але ж, чи можна вважати цю літературу різдвяною, новорічною? Якщо ти полюбляєш такий жанр читати, то чому б і ні? Там є готель, який повністю відрізаний від світу, так, і герої... Снігом. Так, і його герої, в принципі, залишились там замкнені у тому просторі. Так, але це хорор. Я б не рекомендувала... Якраз те, що хотів почитати Денис. Так, але б я не рекомендувала читати це напередодні свят, тому що настрій зовсім не той. Розумієш?
Якщо хочеш... Тобто справа не тільки в снігу, так, та в морозі. Ні, звичайно. Є певна мета, яку хоче донести автор. Нещодавно я прочитала цікаву книгу під назвою «Кремниця щастя». І мені вона дуже сподобалась. Чим саме? Вона вчить тому, що всі люди різні. Для кожного щастя полягає в тому, що в нього є друг один, єдиний, який йому допомагає всьому. Для когось щастя полягає в тому, що його близькі та знайомі здорові і щасливі. Для когось щастя полягає в тому, що його діти не бігають по вулицям, не виридують, а просто сидять тихесенько на лавочці. Тобто там різні історії щастя. Так, різні історії. Вона вчить багато чому, тому що після прочитання цієї книги ти замислюєшся, а от якщо б я хотіла завітати до цієї крамниці, що б я обрала? Для того, що б обрала ти, що щастя є для тебе? Мабуть, здоров'я для себе, для своїх рідних. Це важливо. Тільки сьогодні спілкувалася з Денисом, що, мабуть, тепер дуже добре розумієш ці побажання здоров'я. А, здоров'я, знаєте, це коли бажають один одному на день народження, на свадьбу бажають там новий рік на Різдво здоров'я. І це, до речі, не дарма. Не дарма. Звичайно, всі побажання мають таку основу під собою здійснюватися. І якщо це щиро, то обов'язково чекайте, що воно здійсниться. А що б ти порекомендувала почитати людям, які взагалі не читають або читають там одну-дві книжки на рік? Чи, може, останній раз читали ще в школі? Букварик. Букварик, так. Це цікаво. Ну, насправді, я хочу сказати, що комікси, вони не такі вже й погані. Якщо це діти та підлітки, вони не полюбляють читати, шкільна програма їх не цікавить, то комікси від видавництва Ірбіс Комікс, українського видавництва, будуть доречні, про пригоди. Ти маєш змогу подорожувати всіма країнами і дізнаватися їх історію. Якщо ти вже доросла людина, то поринь у казку, почитай «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері і відчуй цю атмосферу дитячості. Або ж «Чарлі та шоколадна фабрика», або «Матільда». Ці книги були екранізовані, чому б не прочитати їх напередодні свят? Якщо ж ти хочеш, наприклад, щось таке класичне, біс «Кульбабове вино» Рея Бредбері, або «Чарльз Дікенс». Дуже багато цитат бачила якраз в соцмережах. Так, дуже тобто багато. Можна розбирати, це вважається якраз, ну, масовою літературою, правда? У мене всі підлітки в бібліотеці перечитали цю книгу, і вони в захваті, повірте мені. Я не буду рекомендувати те, що не подобається моїм підліткам. Тому, насправді, візьміть до уваги. А що будеш читати ти? Наразі в мене список із 20 книг, які я повинна прочитати. За який час ти маєш прочитати ось ці 20 книжок? За 2 місяці. Залишилося 2 місяці, 20 так. книжок. 20 по 10 книжок. По 10, по 10 місяць. Книжок, так. Серйозний намір. Це серйозне, але я вже підібрала. Є неабиякі завдання, важкенькі. Наприклад, сучасна різдвяна історія або класична різдвяна історія. Навіть в бінгу входить книга про війну, яку я вже, до речі, прочитала, і відео ви можете вже побачити на моїй сторінці в Фейсбуці. Є книги, які про сніг, наприклад, розповідають, або книга, нова книга сучасного українського автора, збірка оповідань, книга про космос, книга, де любов перемагає. Це надзвичайно цікаві історії. Мені здається, що насправді про любов це, ну, банально, вже хочеться чогось такого нового, я не знаю, прочитати. Я також так думала, однак цього разу я вирішила зробити ставку на класику, я не помилилася. Угу. Тобто класика і досі працює, не дарма вона і класика. Там любов полягає не лише в коханні чоловіка і жінки, там любов до всього, до життя. Любов. Є така любов до життя. І насправді там дуже цікаво розповідається історія героїв, психологія героїв, розкривається їх внутрішній світ. Чому б не прочитати таке? Класика – це завжди класика. Ну що, Денисе, можливо, ми собі створимо якийсь такий челендж – 20 книжок за 20 днів? А? Хочете, я вам його створю? О, ні, для мене це, чесно, занадто. Це занадто велика кількість книжок, тим паче за такий короткий термін. Ну що, ми, здається, вже маємо десь розпочинати. І взагалі ми мали вже розпочати десь хвилин 15 тому, але наш оператор десь запізнюється. Почекайте, друзі, я завжди у вас на ефірах. Постійно. Ну, так. І завжди Ебрис, новий день, арт-простір. Я вже почуваю себе зіркою. Тому, як ви завжди задавали мені питання, ставили питання, на яке я мала відповідати одразу, не готуючись. Тому у мене для вас питання.
Але ви цікаво. Про них нічого не знали. З свого боку побуваємо, скажімо так. Звичайно. Тепер я відчую себе журналістом. Давай. Світланко, у мене до вас питання. Скажи, будь ласка, гори чи море? Спочатку гори, потім море. Серйозно? Так. Цікаво. Усе і одразу. Денис, якщо б у вас була можливість зустрітися з кимось відомим у будь-якому столітті, хто б це був? Я б зустрівся з нині живим ще Майком Тайсоном, тому що це кумир мого дитинства. Серйозно? Так, що б ти у нього запитав? Я не знаю, зараз він доволі цікава особистість. Ви можете загуглити просто про нього, що він, ну, трошки чувак цікавий. Але тим не менш я б в нього спитав, як він про його емоційний стан, коли він був чемпіоном, що він відчував на момент. Ну, коротше, багато-багато запитань. Денис, ти забуваєшся, це бліц-опитування. Він так, як журналіст. Ми розуміємо. Світлана, скажіть, будь ласка, як ви себе описали б трьома словами? О, Господи, я ніколи не думала, що це запитання буде до мене. Ти дівчина. Кучерява, розумна. Мамине кошенятко, 4, вибачайте вже. Ну, люблю я число 4. Ну, це добре, це класно. Денис, скажи, будь ласка, якщо я не працюю, то я? Я боюсь, я знаю відповідь. Я їм. Справді? Так, я їм. Він не голодає. Ну так, по мені видно, що я надішлю тобі список книжок, будеш не тільки їсти, а ще й читати. Світлана, скажи, будь ласка, якщо б у тебе була можливість змінити щось у минулому, що б ти змінила? Нічого. Нічого? Минуле є минуле. Класна відповідь. Денис, якщо б ви не були журналістом, то ви були б? Якщо чесно, мені важко уявити себе поза цією професією, але, я не знаю, мабуть, я б став рятувальником. Рятувальником? Цікаво. Можливо, він якраз врятовував би людей від... Кошенят з дерева знімав би. Оце, ну, да. Як це варіант, або ти знаєш, в тебе ж є програма «Екслібріс», там, то радив би, що там почитати, і врятовував людей від одиноких, сумних вечорів. Ну, це ми залишили для Дар'ї цю місію. Я блогер, так. Добре, не забираємо хліб. І останнє питання для вас обох. Та людина щаслива, у якої? Мабуть, є здоров'я і люди, які поруч. Яка вважає себе щасливою. А для кожного щастя це щось своє особисте. Дякую вам за відповіді. Ну, Дар'я, треба ще трохи почекати. Я думаю, що Євген має з'явитися ось... Зовсім-зовсім скоро, мені здається, так, він вже має бути. Ви впевнені, що він справді буде? Ну, має бути. Так, має. Мені потрібно поспішати. Розумієте, вечірка новорічна і тому подібні речі, друзі, свята, олів'є. Давай ще 5-10 хвилин почекаємо і ми розпочнемо запис. Справді ні. Вибачте, друзі. Що маємо повинна бігти, але дуже була вас рада бачити і з вами завжди рада спілкуватись. Тому запрошуйте мене багато разів у гості і буду щось цікавеньке радити почитати. А вам надішлю списочки особисто від, як я буду вашим Дідом Морозом. Літературним. Кращий снігуренькою. Дідом Морозом. Ну що, будемо відпускати нашу гостю, що поробиш. Ну що, у нас немає вибору, тому Дар'я, зустрінемось вже в новому році. Бувайте. Успіхів. І вам. До побачення. Бувай. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Щиро бажаю здоров'я, щастя, наснаги, успіхів та натхнення. Ну і, звичайно, смачненьких книжечок у новому році. Мінус один. На жаль, звісно. Ну, блін, ну що це? Що? Давай якось зателефонуємо йому. Зараз знайду, де тут у нас Євген Сержук. Слухай. Абонент не абонент. Ну що там, ти вже визначилась, де будеш Новий рік відзначати? Так, я тобі навіть більше скажу. Я вже тут написала цілий допис в інстаграмі, що я хочу приготувати на Новий рік. Ну, як ти думаєш, який салат я буду готувати в першу чергу? Крабовий. Ні. Олів'є? Олів'є, так. Але слухай, вже стільки часу минуло, ну, де наш оператор? Я вже не знаю, скільки можна його чекати. Я не знаю, так. Де оператор, що у нас там далі по плану? Далі в нас мають завітати дівчатка Крістіна Марковська і Софія Шалова. А, дівчата не раз, до речі, нас виручали на нашій музичній програмі «М-Тайм». Так. Ось якраз буквально зараз вони мають зайти, я думаю, ще трохи почекаємо.
Привіт. О, дівчата, вас привіт. Вже дівчатка прийшли. Привіт, дівчатка, як у ваші справи? Добре. Настрій? Добрий. А у нас тут трошки халапа трапилась, ми зараз чекаємо оператора, окей? Ну, я думаю, десь хвилин 15 і будемо починати запис. Окей. Добре. Ну, тому доведеться вам з нами трохи поспілкуватися, та, дівчатка? Слухайте, взагалі, ну є вже ось цей, ну, новорічний настрій. Є, звісно, є. Що, вже нові ялинки, вже, вони просто, що отак. Перед очима мерещиться, ну, це так, круто, так. Сніжок, якщо пише такий. А для вас що створює новорічний настрій? Сніг. Для мене сніг – це коли ти йдеш ввечері додому і так він хрумтить під ножку. Ой, то взагалі. Це ще з дитинства, мабуть, мій улюблений. Слухайте, а як же мандарини, як же олів'є? Олів'є – мій найулюбленіший салат. Пікарди! Дівчатка, слухайте, Дениска тут запитував, що буду я готувати на Новий рік. Що будете готувати ви? О, тільки не олів'є. Чого? Як це так? Я взагалі думала, що ви прийдете тут, ну, з тазиком олів'є. Я голодна, дівчатка. Курку запечемо. Трошки надоїлося. Куди потрібно їхати? Так що, може ми разом поспілкуємося? Дівчатка, ну ви знаєте, наш оператор Євген, він трохи затримується. Я пропоную, щоб не гаяти час і трохи розважитись, давайте ми трохи пограємо. Давайте, ми, друзі, підготували для вас трошки інтерактивчику. Зараз гра доволі проста, я впевнений, її всі знають, називається «Хто я?». Слухайте, дівчатка, але хто, не персонажі. Хто ось ця людина? Що взагалі ось ця людина там робить? Хто я? Хто я, вгадайте? Я щось не розумію. Подождите, давайте зробимо ремарочку. Все це время на задньому плані був Серега. Серега, привіт! Слухайте, так, все, людина працює, тому давайте... Не будемо заважати. Так, не будемо заважати, будемо все ж таки грати. Ну, потрібно створювати новорічний настрій, так? Дениско, поясні правила гри. Зараз зачекай. Правила доволі прості, у нас є тут слова. Це персонажі, предмети, не тільки персонажі і предмети. Зроблю одразу підказочку, вони так чи інакше пов'язані з Новим роком. І вам потрібно вгадати, хто ви. Для цього ви задаєте питання, ми відповідаємо на них коротко «так» або «ні». Добре, ну, що, спробуємо. Давайте. Так, але оскільки ми радійники, так, то ми завжди собою носимо навушники, і цього разу вони нам, до речі, дуже-дуже знадобляються. Що, Софія, будеш першою? Давай. Нам ж потрібно якось почепити слова. Вдягну цю корону. Так, добре. Так. Добре є. Ну що, давайте почнемо. Поскладніше, так? Так. Не бачила, не бачила. Я закрила очі, не бачила. Заплющу очі. Так, оп. Зараз щось буде. Зараз щось буде. Так. Або, я жива чи не жива? Жива? Так, я жива сюди. Я людина. Ні. Ні. Ні, я не людина. Я тварина. Так. Так. Так, я ведмідь. Ні. Я вовк. Ні. Цікаво, не треба чіпати моє прізвище. Ні. Я домашня тварина. Ну, можливо, деякі ні. Соу-соу, добре. Так, добре. Домашня, може, в лісі я живу? Я не знаю. Добре, я маленька. Добре, я мишка? Так. Мишенятко. Мишенятко, якраз чекаємо Новий рік. На цей рік. Так, що у нас? Наступне буде Крістіна, так? Крістіна, передаю тобі. Давай, оберемо слово. Давай, колега, довіряться тобі. Так. Пиши скоротеньке, давайте без тим, щоб я вгадала. Окей. З голови. Добре, давай, колега, допоможи. Так. Хто ти? О. А, випадає. Так, я жива істота? Ні. Міфічна якась. Ні, ні, ти ще дуже за склони взялася. Так. Давай простіше запитання. І пам'ятай про Новий рік. Так. Тим паче це не мишеня, мишенятко тільки що так, було. Так, я тільки що була. Не якийсь персонаж? Ні. Ні. Я не... І не качечка. Бо ти так губки робиш, і не качечка. Ні, не новорічна. Ні. Ти новорічна прикраса для нашого столу. Це була підказка. Що? Червона картка. Ти що, мандаринка? Ні. Я. А що на столі є в нас? Це літровий тазик. Тазик олів'є. Серйозно? Я олів'є? Ти олів'є. Слухайте, підказка на підкасті, так? Дівчатка, ви молодці. Я гадаю, десь хвилин
може 10-15 і оператор наш вже буде. Може відрепетуйте поки... Так, треба було. З якої пісні будемо розпочинати? Щедрик. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші то полова. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка. Дівчата, молодці, ось під час запису було б круто, якби так і виконали ви ці пісні. Дякуємо. Дякую. Я вам аплодую. Дійсно чудові співи, але слухайте, це була репетиція. Угу. Зараз наш Євген ось-ось має підійти вже. А котрого? Ага. Що таке, що трапилось? Вже... Нам треба олів'є різати. Так, Євгена спише хвилин 10-15 максимум і він вже буде тут. Ну, зачекайте, ну, будь ласочка. Ні, ми, на жаль, дуже не хотіли, зможемо. Але у нас немає часу, теж треба стіл треба накрити, так. Прийдуть гості, тому, на жаль, не можемо. Олів'є треба порізати. Справедливо. Рем з нами. Ходімо. Ну, що ми так можемо робити? Нам потрібно чекати, потрібно далі працювати, мусимо відпускати дівчаток. Ну, добре, сподіваюся, ще зустрінемось. Так, добре, дякую. Зустрінемось у новому році. Так, до побачення. До побачення. Пока-пока. Ми вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Побільше усмішок в новому році. Миру та злагоди у вашій хаті. Чим будемо займатися? Я буду писати, мабуть, новий пост в Інстаграмі. Що робити? Немає, немає. Ну, я зараз відпишу Євгену або скину йому якийсь мемчик. Не синтай, коли, щось у нас все не по плану пішло. Слухай, я так вже втомилася, але я оптимістка і дуже сподіваюся, що наш наступний гість, музикант Валерій Антонюк, ще врятує нашу новорічну програму. Ну, він якраз, здається, має завітати. Ну, тут головне, щоб до нас завітав оператор. Ну, це точно. Слухай, а це не Валерій? Це наш гість. Передача значить, врятована. Врятована, так. Слухай, пісня. Last Christmas, точно? Так, це вона. Валерій, вітаємо. Привіт. Вітаю. Як настрій? Все добре, сідай, дякую. Розказуй, як справи? Чудово, чудово. Відчуваю новорічний настрій вже. Мені здається, час підбити підсумки, так? Ти пам'ятаєш себе 2019-го, коли все тільки розпочиналося? Січень, ох, точніше, 1 було, січня. Давно. Чи давав ти собі, можливо, якісь обіцянки стати кращим? Можливо, так. Але найголовніша ціль, якої я досяг, це отримання диплому. Саме. Ми тебе з цим вітаємо. Все пройшло гладко. Все пройшло дуже гладко, так, чудово. Ми це теж приходили, тому ми розуміємо, скільки нервів, а ще скільки паперу там було витрачено. О, на ті реферати, курсові, дипломні, студенти. Ну, або посадки точно. Так, ми з вами. Валерія, розкажи, будь ласка, чим ти взагалі плануєш займатися у 2020-му, які в тебе плани? На 2020 рік безліч планів, як і в творчому осередку, так і в навчальному. Планую записати ще пісню і, можливо, випустити до неї кліп. Що за пісня? Про що? Про кого? В кінці цього року, десь, можливо, на днях, буде пісня «Плюс», на яку планується зняти кліп. А, угу. До речі, наші слухачі вже мали нагоду її почути, так? Так, тому так. Якщо ще будуть зйомки, буде кліп, то ми ще зможемо потішити наших глядачів. Але, слухай, дуже хотілося б це ще донести дійсно до наших глядачів та слухачів. Валерій, у нас тут невеличка затримка виходить. У нас десь пропав оператор, ми зараз його чекаємо. Такий невеличкий форс-мажор. Гадаю, він десь за хвилин 10-15 вже має остаточно з'явитися і ми почнемо писати. Розкажи, будь ласка, поки як для тебе взагалі пройшов 2019 і які спогади він залишив для тебе? 2019 рік навчив мене бути сильнішим, навчив мене бути собою і показав те, що я можу робити справді, те, що люблю.
Слухай, а ти раніше не міг бути собою? Ну я просто не розумію, як це ти? Чим доросліше я стаю, тим погляди укорінюються вже, можливо. Слухайте, то ми тут всі зібралися з вами, такі мудреці, так? Пофілософствувати. Ну, вечір, майже вже Новий рік, тому чому б і не пофілософствувати? Валерія, давай поки ми чекаємо оператора, ти прорепетируєш свою пісню, яку ти будеш виконувати. До речі, яку ти будеш пісню виконувати? Пісня називається «Новорічна». Написав я її ще в далекому 2013 році. О, це слухай. 6 років тому? 6 років тому вже. А так. Одразу не зміг порахувати гуманітарій. Ну ми тут всі, до речі, зібралися гуманітарії, тому чи в тебе нормально з цим? Не плутаєшся в магазинах? Коротше, можна організовувати тріо філологів. Клуб людей, яких обманюють на касах. Ну що ж. Я думаю, нам щось не вистачає насправді, щоб правильно прорепетирувати, так? Все ж таки, ти ж будеш без цих диванчиків, правильно? Ну, щоб картинка, розумієш, була, щоб там тебе скадрували. Я не знаю, як то правильно. Ну, оператор наш знає, але його все немає і нема. Новий рік, на вулицях сніг і спокій в душі, хтось чекає, здійсниться бажання, обов'язково здійсниться бажання у цей новий рік. Зміниться світ, сніжинок політ, навколо орбіт, ми віримо в казку, неначе діти, віримо в диво, неначе діти, маленькі такі. Круто, неймовірно круто, молодець. Дякую. Так, дякуємо тобі, але слухай, ну може ще один дублика. Чого? Мені здається, все було чудово. Ну чудово, але ну Денисе, потрібно потягнути час. Розумієш, Женя вже має бути тусь. А є ще одна пісня? Так, є ще одна, називається «Плюс». Давай послухаємо. Є волосся має колір свіжомеленої кави. Ти хочеш знати все, тому тобі пощастить. Повір мені, з тобою неймовірно цікаво. І точно розумію, що не зможу піти. Тому дозволь мені лишитись на твоїх зап'ястях, на родимках, на пальцях чи хоча б на щоках. Давай покажи мені, що таке щастя, бо наше життя тільки в наших руках. А ти за мене не хвилюйся, в світі повному ілюзій. Я вже нічого не боюсь. Я поруч, ти це знаєш, і безмежно обіймаєш. І це безперечно плюс. І це безперечно, і це безперечно. І це безперечно плюс. І це безперечно, і це безперечно. І це безперечно плюс. –
Ми прокидаємося разом, усміхається ранок. У жилах стигне кров від надлишку почуттів. А посмішка твоя то є найкращий сніданок. Тепер ти розумієш, я іти не хотів. Тому дозволь мені заснути на твоїх долонях. Побути ще хоч трохи в цих безмежних думках. Поплавати у морі улюблених півоній. І запах їх залишиться в моїх подушках. А ти за мене не хвилюйся, в світі повному ілюзій. Я вже нічого не боюсь. Я поруч, ти це знаєш, і безмежно обіймаєш. І це безперечно плюс. І це безперечно, і це безперечно. І це безперечно плюс. І це безперечно, і це безперечно, і це безперечно плюс. Валеріо, ми тут навіть увімкнули ліхтарики, відчули себе на якомусь концерті. Так, дійсно. Слухай, ну, ми тут писали нашому оператору, ну, має ось вже бути. Ну, буквально за декілька хвилин. Він вже на районі. Так. Так. Ну, час вже в нас ще трохи є, правильно? Ти ж нікуди не спішиш. Зовсім. А ми пропонуємо тобі зіграти в гру. Все ж таки ти знаходишся на телебаченні, так? Mm-hmm. А от скажи, будь ласка, ти колись мріяв потрапити на телебачення, працювати, можливо? Зізнаюсь, так. Так. А ким саме хотів бути? Я хотів бути ведучим новин. Слухай, мрії здійснюються. У нас є для тебе невеличка гра, ти зможеш себе поуявляти ведучим новин. У нас є декілька слів, фраз, вони поєднані з Новим роком. Або ні. Або ні, так. Така невеличка підказка. Фрази і слова рандомні, і тобі потрібно буде з них зробити такий невеличкий випуск новин. Угу. Чим більше слів буде задіяно, тим краще. Добре, давайте спробуємо. Тим ближче ти станеш до своєї мрії і бути професійним, ну, хотів сказати, оператором. Думаю, де ж наш Євген, так, професійним журналістом. Слухай, Валерію, для того, щоб ти мав змогу відчути себе дійсно справжнім ведучим новин, нам не вистачає одного атрибуту. Тому, хлопці, заносьте, де ви там ходите? У нас тут взагалі слів 10, ну або виразів, так? Так? Угу. У нас є Снігуренька, ну, один що, вдома. Директор. Директор. Директор тазік Олів'є. Директор тазіка Олів'є, слухай, можна вже так зробити. Департамент ЖКГ, сніг, до речі, Новий рік, не вистачає нам. Вхурделило, затори на дорогах. Знайома проблема. І фраза, ну, я не давай, знаю. Давай, я скажу. Давай, давай. Це давай. Миколаїв, крихітко. О, так. Так. Треба скласти тільки одну новину. Можна новину. Декілька. Або декілька, так. Просимо за робоче місце. Так. Я думаю, що слова теж треба дати. Так. Може собі, знаєш, їх взяти ось так, ось розкласти. Колего, я пропоную нам з тобою уявити, що ми знаходимось по той бік телеекранів. Тобто ти хочеш сказати, що ми зараз з тобою будемо дивитися телек? Так, на диванах. Почекай, слухай, зараз я уявлю, що мій телефон – то пульт від телека. Пів! Як сигналка. Вітаю! В ефірі служба новин. Я її новий ведучий Антонюк Валерій. Термінова новина. В Миколаєві нарешті сніг. Вхурделило. Через затори на дорогах директор департаменту житлово-комунального господарства залишився один вдома зі Снігуронькою та тазіком Олів'є, чекаючи нового року. Це Миколаїв, крихітко. Клас, круто. Ну що, беремо на роботу, Валерія? Ну, ти знаєш, не ми це вирішимо, але я не проти, що в нас з'явиться такий колега. Дякую. Чудово впорався, Валерій, і на мою, ти використав всі слова, так? Наскільки я зрозумів? Всі слова використані, тобто 10 з 10. 10 і так балів. Швидко зорієнтувався, слухай. Круто. До речі, оперативність – то найголовніший закон журналістики. Запам'ятай це. Хелло, друзі. О, ти диви. З'явився, не забарився. А де то ми були? Євгене. Ви, мене на ловідусі, ні, здається, що він нас навіть не чує. Ну, так, бо оператор – найголовніша людина на ефірі, розумієш? Ну, так, я не знаю. Жень, ти поясни, де ти був, будь ласка? Це трудно, я був на корпоративі. На якому корпоративі? Та що з моїм волоссям то не так? Світ плохо стоїть, я не знаю. Ну, ладно. Давайте уже строить кадры и... Ну что, добре відіграв, красавчик.
Ну как с меня? Хороший актер? Щиро вітаю всіх миколаївців з Новим роком. Бажаю щастя, щирості, душевної гармонії та родинного тепла. Друзі, насправді неможливо уявити ефір без оператора. І не тільки без оператора, також без режисера. Ведучих. Без редакторів. Звукорежисерів. І, звісно, без нашої технічної команди. Друзі, ми хочемо побажати вам в новому році не заздрити чужому щастю, а будувати своє. А ми бажаємо вам щирих усмішок. І, звісно, не забувати про UA Миколаїв та UA Радіо Миколаїв. А ми дякуємо за те, що були протягом всього року разом з нами. Сподіваємося, що наступного року нічого не зміниться. Ну, а ми, друзі, будемо працювати для вас. З вами був Денис Бубков. Та Світлана Вовк. І ми з вами ще обов'язково і побачимось, і почуємось. Всіх цілую, ціную. Всім па-па.